Це буде в декларації. А що, хіба того не було в моїй декларації? Ми продали старі «Жигулі» дуже вигідно, тож вистачило на квартиру в Липках. Все є в декларації, не переживайте. Знали б ви, скільки разів я і мої колеги чули подібні фрази від окремих посадовців в останні місяці. І це страшенно дратувало. Бо один з найкрутіших і об'єктивно найдієвіших антикорупційних інструментів – електронне декларування – перебував в летаргічному сні. Доступ до декларації був закритим, а сам процес – необов'язковим. Не надто доброчесні посадовці про це прекрасно знали. Знали і користувались цим. Відповіді на всі закиди про дорогі квартири і авто стали шаблонними і очікуваними. Все буде в декларації. Тільки ж самих декларацій ми не бачили. Та мені пофігу, я чесно вам скажу. Аж донедавна. У грудні з певними обмеженнями, але декларування повернулося. Відкритий доступ до декларацій теж, і вже зі старту стало помітно, хто та як до цього процесу ставився, адже сумлінно декларувалася меншість. Нарешті дали ще близько 2 місяці для подачі свіжих звітів. Таке враження, що їм більше немає чим займатися, окрім надуманими історіями навколо мене особисто. Втім, вже і в тих деклараціях, які нині є у відкритому доступі, знаходиться чимало цікавого. Так, ми знову бачимо купівлі й оренду, позики, подарунки, апартаменти і майбахи. Але головне, що ми бачимо тенденції. Підтвердження бізнес-зв'язків, можливі конфлікти інтересів. Все те, що кожен виборець має знати про політика перед тим, як вчергове піти і проголосувати за нього. Ось це і є справжня цінність декларування. І от про декілька таких прикладів ми сьогодні і поговоримо. Покажемо, як між стосами готівки і дорогими автівками приховуються додаткові підтвердження наших же розслідувань. Депутатські зв'язки і в буквальному сенсі безцінні родинні відносини. Налічка ли пізнав? Пізнав. Підпишіться на канал, бо нас тут вже майже 1 мільйон, а хочеться ж казати про це без слова «майже». І давайте починати. Квартира як торговельний центр. Так жартували про цей актив ті, хто побачив його в декларації Ростислава Шурми, заступника керівника Офісу Президента. Зараз зрозумієте, чому. Апартаменти площею понад 700 квадратних метрів за 73 мільйони гривень. Так, ціна точна, вона вказана в декларації посадовця. Таке важко не помітити. У публічних версіях декларації немає адрес, але ми знайшли цей ТЦ, в сенсі ЖК. Квартира на 700 квадратів розташована у цій київській багатоповерхівці. Ну, як багатоповерхівці? Це закритий ЖК преміум-класу на Печерських схилах. Таких великих помешкань, як у Шурми, в продажу зараз немає, тож нам лишається хіба що насолоджуватись інтер'єрами з оголошень про продаж квартир поменше. Поки ви видихаєте, додам. Якщо далі вдивлятися в декларацію Шурми і ще трішки доресерчити, з'ясуєте, що у його родини в цьому ЖК не лише ця квартира. Є ще одна меншенька на 50 квадратів, сусідня. Вже не за 73, а лише за 3 мільйони. І ще 2 паркомісця за 600 тисяч. Тобто загалом тільки в цьому ЖК Шурма, окей, формально його дружина, скупилася на 77 мільйонів. Впевнений, мало хто з тих, хто це дивиться, мав справу аж з такою сумою, тож спробую уявити, як це. В купюрах по 1000 гривень це майже 10 тонн кешу. Або один збудований дитячий садочок. Або 26 шкільних автобусів. Зі мною особисто зводять рахунки, конкретні олігархи. Погодьтесь, якщо робити цю заяву з квартири за 73 мільйони, вона звучить ще переконливіше, ніж в телестудії. Коли усім цим скуплялась дружина Шурми? Квартири придбані у 2020-му, паркомісця – в 2021-му. Тобто гігантські 7-кімнатні апартаменти на 700 квадратів і сусідня однушка куплені акурат після того, як Шурма пішов від Ріната Ахметова з посади гендиректора «Запоріжсталі» і перед тим, як його взяли в Офіс Президента. На цей момент я планував робити кар'єру виключно в приватному бізнесі, а коли вже надійшла пропозиція від пана Єрмака стати його заступником, ну тоді я, напевно, задумався, переглянув і вирішив, що, мабуть, хочу чи не хочу, але треба допомогти державі.
Ну окей, до квартири Ахметова на 2000 квадратів в лондонському One Hyde Park київські апартаменти Шурми ще, звісно, не дотягують. Є куди прагнути, але переживаю, чи вистачить зарплати в ОП хоча б на комуналку в цих 700 квадратах. А вам хабарі часто пропонують на цій посаді? Чесно, ні разу не пропонували, знають, що безсмислено. А що б ви зробили, якби запропонували? Я думаю, що я би повідомив правоохоронні органи. Якщо серйозно, то це, звісно, право Шурми вирішувати, куди йому вкладати мільйони, отримані ще до роботи на державу. Просто вибір, здається, дуже показовий. Ну і пам'ятаємо, це взагалі не Ростислава Шурми квартири, а його дружини. І вона не те, що представляла якийсь великий бізнес. За минулий рік, як ФОП, заробила менше мільйона гривень, але зрештою їй якось вдається купувати квартири по 73 мільйони. До слова, на тих квартирах і паркомісцях дружина Ростислава Шурми не зупинилась. І вже цьогоріч, влітку, купила землю і старенький будинок під Києвом, далі за Козином, вздовж Дніпра. Вартість невідома, бо декларації за 23-й рік ще не подавали. Але після квартири за 73 мільйони ця купівля навряд далась власниці важко. І не здивуємось, якщо з часом там виросте щось більше і сучасніше. Ну а щоб ви не сумнівалися, що Шурма не лише допомагає державі, а й піклується про конкретних людей в цей скрутний час, останній штрих. Згідно найсвіжішої декларації, посадовець ОП позичив рідному брату майже 167 мільйонів гривень, а його дружина, його ж брату, понад 43 мільйони. Це той самий брат Шурми-посадовця, чиї сонячні станції серед деяких інших продовжили декларувати виробництво електрики в окупації. І отримували мільйони за це від профільного державного підприємства. Отримували навіть в той час, коли втратили зв'язок з об'єднаною українською електромережею. Ми про це робили розслідування, а Шурма із великим запізненням його коментував. Отими вигадками про помсту йому від олігархів. Ну і оцим. А справді мій брат є успішним підприємцем, причому вже протягом багатьох років. В нього, з одного боку, є великий досвід управління великими компаніями і колективами, і не тільки в Україні. З іншого боку, він побудував свій бізнес протягом останніх 10 років. В різних сферах – і в енергетиці, і в будівництві, і в сервісах. Отак, успішний підприємець брат, а сотні мільйонів йому позичають Ростислав Шурма з дружиною. До слова, 22-й не перший рік, коли Ростислав Шурма надає шалені позики братові. В його найпершій декларації, коли він тільки йшов до ОП, вже значилась багатомільйонна позика брату. Не знаю, чи справжні ці позики саме в таких обсягах, але не можу не відзначити, що з ними можна відповідати на запитання, звідки беруться гроші вже під час роботи на 30 тисяч в ОП. То просто брат повертає. А що? Я впевнений і за себе, і за свого брата, що всі наші дії, вони відповідають принципам і законності, і всім морально-етичним стандартам. Якщо почитати новини про ще досі народного депутата Вадима Столара, то може скластися враження, що в нього все погано. Дуже погано. Ну бо що? Бо на початку року темні сили висмикнули його з лазурового узбережжя Франції і змусили мчати в холодний блекаутний Київ. Пригадуєте, тоді ходили чутки, що в нього збираються забрати мандат. Ну так ось. Мандат Столар втримав. Але потім ці ж темні сили довго не хотіли випускати нардепа назад, в тепло. Це тривало аж кілька місяців, протягом яких ходила вже інша чутка. Вадима Михайловича схиляють до поділитися. Потім, коли Столара магічним чином знову почали випускати за межі України, прилетіла ще одна біда – розлучення з дружиною. Ну, принаймні, офіційно. Далі ж ми подивимося на одну з відносно свіжих декларацій нардепа, і ви зрозумієте, що розлучитися, звісно, було можна, але розділити оте все, як на мене, практично нереально. Під кінець 23-го стало відомо, що Столар продав свій найвідоміший актив, з яким, власне, і асоціювався в останні роки – бізнес-центр «Парус». Ба більше, на деяких київських будівельних майданчиках, до яких були причетні структури з орбіти нардепа, а вони ж, нагадаю, свого часу тримали чи не левову частку цього ринку в місті, роботи або не ведуться, або ведуться вкрай повільно. І якщо вам вже аж захотілося пожаліти народного обранця, то давайте перейдемо до його декларації. Це не остання, не найсвіжіша, але та, яку ніхто з нас раніше не бачив. За 2021 рік. Вона круто демонструє, чим Вадим Михайлович обріс з моменту отримання мандату і, по суті, аж майже до
повномасштабного вторгнення, демонструє, з чим мчав на Лазурове узбережжя після його початку, демонструє, скільки всього можна отримати, вписуючись у різноманітні забудовні схеми, а ще, і це найцінніше для мене, додатково підтверджує одразу декілька наших останніх розслідувань. Тож, Столар, декларація, 2021 рік. Аналізувати її дуже складно. Хоча б тому, що десь на половині палець втомлюється крутити коліщатку мишки. Бо йдеться про багато, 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 дуже багато квартир, будинків, машин, картин і компаній. От дивіться, тільки у 2020-2021 роках нардеп і його дружина користувалися 9 різними автомобілями. Це заслуговує на більш детальний розбір. Отже, лютий 2020-го дружина Вадима Столара Інна Майструк користується одразу двома Mercedes GLS 350, ще одним Land Cruiser 200, які всі разом, вочевидь, повинні були супроводжувати Bentley Continental GT 2019 року випуску. Загальна вартість цього кортежу – близько 14 мільйонів гривень. Майструк їх нібито взяла в оренду у компанії Tower Group. Кінцевий бенефіціар цієї фірми – Вадим Столар. Суперсхема, ага. Липень 2020-го. В гру вступає сам Столар і орендує в тієї самої своєї фірми свіжий 200-й Land Cruiser вартістю у 1,7 мільйона. За 3 місяці, в жовтні, він додав оренду вже значно соліднішого апарату – Mercedes-Benz Maybach S650. І навіть попри те, що сів тоді Столар в модель 2018 року випуску, її вартість за декларацією оцінювалася на рівні 15 мільйонів гривень. Жовтень 21-го. Майструк, звісно ж, в оренду і, звісно ж, у тієї самої компанії Столара бере Mercedes EQV 2021 року. Це, до речі, якраз на такому Тищенко нині розсікає по Києву. Сам Столар тоді ж додав до орендної автоколекції ще один 200-й Land Cruiser. Грудень 21-го. Під новий рік Майструк, вірогідно надивившись на тоді ще чоловіка, вирішила й собі орендувати Майбах. Правда, дещо скромніший – S580, але й новіший, того ж таки 2021 року випуску. Орієнтовна вартість – близько 7 мільйонів гривень. Якщо просто порахувати вартість всіх автомобілів, якими користувалася родина депутата в той час, то виходить 41 мільйон гривень. Ні, не засуджую, родина більше, ніж заможна. Хоча, дідько, кого я обманюю? Засуджую, бо роками знімав і писав про різноманітні будівельні схеми різного рівня незаконності, до яких долучалися структури нардепа, тож знаю, як ця заможність формувалася і за чий рахунок. Раз тема плавно перейшла до грошей, то тут декларація теж вражає. І вражає кількістю саме готівки, яку нардеп з дружиною зберігали. Я навіть не знаю, де саме можна зберігати еквівалент понад 500 мільйонів гривень. Це дуже складно з чимось порівнювати. О, знаю, на добудову метро в Дніпрі у 24-му пропонують виділити дещо меншу суму – 550 мільйонів. Виходить, в Столара десь під матрацом лежав бюджет добудови метро для міста-мільйонника. Відповідні фінансові можливості породжують певні фінансові звички. От, наприклад, в тій самій декларації йдеться про те, що Столар позичив якось дружині 62 мільйони. 62,2, якщо бути зовсім точним. Я аж бачу цю картину. Вадо, слухай, я тут на заправці, а гаманець вдома забула. Може щось на картку кинути, будь ласка? Угу. Зараз буде звучати дещо маніпулятивно, але я уявляю собі почуття інвесторів. Людей, які вклалися в квартири в тих ЖК, до яких мали стосунок структури Столара. Щось заморозили, щось вже давно вибивається з графіків. Ну а людям же у відділах продажів, мабуть, пояснюють, що вибачте, так склалися обставини. Форс-мажор, грошей бракує, але колись це точно буде. Може. Втім, це лірика. Я, звісно, можу подивитися на таку кількість кешу і активів, поофігівати з цього, пообурюватися, але факт лишається фактом. Родина багата, могла собі все це дозволити. Насправді ж, набагато більше в цій декларації потішили згадки про компанії, які раніше виринали в наших розслідуваннях. Ці згадки лише зайвий раз підтверджують наші попередні висновки. Так, наприклад, Столар у 2021-му отримав божевільні дивіденди від зареєстрованої на Британських Віргінських островах фірми Empire System Ltd. Йдеться про суму в 237 мільйонів гривень, яка непрозоро натякає на те, що фірму контролював сам Столар. Де вона фігурувала?
Ця фірма була співвласником іншої контори, кіпрської, яка, в свою чергу, володіє українською фірмою «Evo Invest». Остання інвестувала десятки мільйонів гривень в будівництво кількох київських житлових комплексів, якими займається девелоперська компанія «Енсо». Далі цей сторівський Empire System свою частку продав структурам, близьким до Віктора Медведчука. Ми цю історію розповідали на початку року. Ось лінк зараз на екрані, а для тих, хто дивиться на телепристроях, він буде під відео. В ній же розповідали і про участь в цих будівельних процесах колишнього кінопартнера-очільника ОП Артема Колюбаєва. І от декларація Столара тепер вказує на ще один зв'язок з Колюбаєвом, який і сам нардеп, і його дружина у 2021-му продали низку об'єктів нерухомості акціонерному товариству «Апеліо». Його ми також згадували, розповідаючи про будівництво «Енсо». Воно було залучено в цей процес. А ще розповідали, що на початку 2021-го «Апеліотом» і володів, і керував Колюбаєв. Так, Колюбаєв. Колюбаєв, який, реагуючи на наші сюжети, у своєму Фейсбуці писав таке, цитую: «Я писав у своєму дописі, що в мене є частки у фінансових компаніях. Ще раз наголошую, ці фінансові компанії не співпрацюють з компаніями Столара чи Медведчука, а я ніколи не був знайомий з цими особами». Ну ні, то ні. Навіть коли безліч документів свідчать про протилежне. Засвітив Вадим Столар іще одну фірму, яку ми згадували в попередніх матеріалах. Це кіпрська VMR Holding. Вона є співвласницею української компанії Академ Клуб, яка має в активі 40 гектарів землі на київських Осокорках, прямо на березі Дніпра. Партнером VMR тут є структури вже згаданого Віктора Медведчука, через що суд ще в 2022-му наклав на Академклуб арешт. Але арешту не вийшло, бо слідчі прокурори забули донести державному реєстратору папірці, і контору з вражаючим земельним банком під шумок почали переписувати на нових власників. Так, про це ми також знімали сюжет. Лінк ви зможете знайти в описі під цим відео. Власне, цей сюжет і допоміг відкотити все назад. Нових власників звідти викинули, повернули компанію Віємару і структурі Медведчука, а також нарешті її по-людськи арештували. І це ще один приклад того, як все може працювати, коли ви активно поширюєте відео і підтримуєте нашу роботу. Традиційно, якщо хочете більше результативних розслідувань, долучайтесь до підтримки команди через функцію спонсорства або ж на Buy Me a Coffee, або у будь-який інший зручний спосіб. Лінки на всі варіанти є під відео. Так ось тоді, говорячи про VMR, ми пов'язували її з Вадимом Столаром виключно на основі інформації від власних джерел. За документами ніяких зв'язків між українським нардепом і кіпрською фірмою нібито й не було. А тепер є. Столар у 21-му декларував борг в розмірі 52 тисячі доларів і заборгував йому саме VMR. Сам по собі цей факт просто демонструє ланцюжок між фірмою і нардепом, що вже прекрасно. Але весь мій попередній досвід роботи з аналізом взаємовідносин фізичних осіб і кіпрських компаній свідчить про те, що існування цього боргу найімовірніше говорить про те, що в той момент Столар цю компанію і контролював. А отже, був партнером Медведчука. Власне, ось такі моменти яскраво демонструють, для чого потрібне електронне декларування, чому воно має існувати і чому громадяни з певними логічними обмеженнями на період дії воєнного стану повинні мати до нього доступ. Вадим Столар точно не був піонером в цій фішці з орендою авто у власних компаній, але його кейс дуже показовий. Очевидно, що всі ті автомобілі насправді куплялися фірмами Столара, для родини Столара. Але ж для чого на себе щось вішати напряму, якщо можна повісити на щось підконтрольне і далі нібито орендувати? Після початку повномасштабного вторгнення і активізації дуже болісної реакції суспільства на дорогі обновки нардепів, подібне почало практикувати чимало посадовців. Цей блок буде дещо коротшим, але в цьому плані максимально ілюстративним. Поговоримо про свіжі декларації одного з лідерів «Слуг народу» в парламенті Давида Арахамію. З яким авто довгий час асоціювався народний депутат? З Land Cruiser 200, записаним на дружину. Власне, саме на цьому авто ми і наші колеги регулярно бачили Арахамію. Все, це авто з'явилося у нардепа у 2020-му, але далі декларації обірвалися і глянути, що ж там з автопарком «Слуги» було складно. Дотепер. В декларації за 2021-й бачимо присутність все цього ж крузака. Ще там з'явився Mercedes-Benz S350D, придбаний також дружиною в червні 2021-го.
А під новий рік, в передостанній день того ж таки 2021-го, Вікторія Арахамія вирішила ще додатково орендувати собі бус Mercedes V300. Бус в той момент належав фірмі з Миколаївщини, рідної для Арахамії, де до депутатства він активно займався бізнесом. Цікаво, що миколаївська контора придбала авто в травні 21-го і, попри миколаївську прописку, завбачливо зареєструвала авто в Києві з відповідно київськими номерами, а через півроку віддала його в оренду дружині Арахамії. Бус, схоже, дуже сподобався Вікторії, бо в 2022-му миколаївська фірма продала його бізнесмену Дмитру Курікші. Це відбулося в листопаді. А вже в грудні дружина Давида Арахамії його знову орендувала. І вже у Курікші. Ну так, десь так все завжди відбувається, правда ж? Може, Курікша спеціалізується на оренді авто? Не думаю. В його власності тільки цей бус і BMW X6, яким він, вочевидь, користується сам. Але цьому може бути і інше пояснення. Курікша і Арахамія геть не чужі люди. Ще до роботи в парламенті і тоді, коли Давида Арахамію ще називали Давид Браун, він був CEO і співвласником народженої в Миколаєві IT-компанії Template Monster. Дмитро Курікша, так, теж з цієї компанії. І тепер здає дружині Арахамії в оренду бус. Ага. Свій власний крузак у 22-му родина Арахамії продала. Я продавав під час війни, а змінив машину до війни ще. Ну, нема, як коли його купував тоді. Я думав, що буду їздити багато по Приторіжжю, там були місцеві вибори, я їздив по всім селам, дороги були погані там і таке інше. А потім зрозумів, що я за рік там 4-5 разів їхав десь по бездоріжжю, а все інше по місту. Тому змінив просто машину, крузак продав, а Мерседес. А оскільки святе гаражне місце порожнім бути немає, то одразу орендувала ще одне авто – Audi Q4 e-tron 2021 року випуску. За документами договір оренди знову підписувала дружина. Власником же авто вказаний Юрій Кіскін. Він юрист і він родом з… Здогадаєтесь? Єп. З Миколаєва. Раніше довгий час був директором компанії «Укрюгмедіа». Вона, в свою чергу, колись викупила в Миколаєві велику будівлю, в якій має офіс вже згадана IT-компанія Арахамії «Template Monster». Далі Кіскін якийсь час керував фірмою, що виробляє безпілотники «Укрспед Системс». Для Арахамії і вона не надто чужа. Якщо вірити його старішим деклараціям, то колись нардеп позичав їй гроші. Але ж хочеться якогось більш прямого зв'язку, правда? Він в нас є. Якщо глянути в судові реєстри, то можна побачити низку справ, у яких Давид Арахамія виступав позивачем. Суть цих справ тут не надто важлива. Важливо, хто представляв Арахамію як адвокат. 3, 2, 1, так, Юрій Кіскін. І от він нині здає, ну або ж робить вигляд, що здає дружині Арахамії новенький e-tron. Цікаво також, що після приходу Арахамії в парламент кар'єра Кіскіна теж зазнала змін. У 20-му він ходив на місцеві вибори в Києві від «Слуг народу». В міську раду не пройшов, але вже у 21-му різні медіа його почали титрувати як радника голови державного концерну «Укроборонпром». Солідна посада в солідному місці. Власне, в подальшому його ще й ввели в комісію з вибору голови АРМА – ключового органу в управлінні конфіскованими державою активами. Чи могла родина Давида Арахамії дозволити собі купити такі автомобілі? Так, судячи з декорації, цілком заощаджень більш ніж достатньо. Але ж тоді треба було б якось пояснювати новенькі цяцьки, придбані під час повномасштабної війни. Були б розслідування, президент, мабуть, був би злий. Ха. А що, якщо авто купити, але оформити не на себе? Теж проходили, хтось точно помітить і докопається. Окей, а якщо купити, оформити не на себе, але, типу, орендувати? О, яка чудова ідея! Ну і перед тим, як завершити, цікаве спостереження. Минулого тижня моя колега Марія Землянська розповіла про те, як Давид Арахамія у 22-23 роках для закордонних поїздок користувався автомобілями одеського бізнесмена Бориса Кауфмана, фігуранта розслідувань Національного антикорупційного бюро і спеціалізованої антикорпрокуратури. Суть цього сюжету про очевидний конфлікт інтересів я переказувати не буду. Ви зможете знайти лінк на нього в описі під відео. Цікаво інше. Арахамія пояснив нам, що на своїх авто виїжджати за кордон не міг, бо вони тоновані. Тож він приїжджав в Одесу, свою паркував, брав нетоновані авто Кауфмана і їхав. Я на своїй машині не переміщаюсь. Я питав його, я доїжджаю до Одеси, а потім питаю, дай мені машину, щоб пересіти до Кишинева. Побутова ситуація, тобто абсолютно.
За таких потреб і обставин було б логічним, орендуючи низку нових автомобілів, хоча б один взяти з нетонованими вікнами. Ну, для таких ось виїздів. Логічно ж? А тепер увага! Ось бус, який орендує дружина. Ось Є-трон, який так само в неї в оренді. Ха, дивні ці депутати часу, правда? Скажу, може, не дуже приємну і не надто популярну річ. Ми ніколи не переможемо корупцію повністю, бо це неможливо. Це не вдалося жодній країні в світі. Не вірте в обіцянки вбити корупцію. Це утопія. Але що ж тоді? Важливо знизити її рівень і вплив. Знизити настільки, наскільки це в принципі можливо. Прибрати її з журналістських розслідувань і новинних стрічок, але не через прохання не писати про корупцію, а через її відсутність хоча б на найвищих рівнях. І от саме для цього створюються різноманітні інструменти, які самі по собі рівень корупції, звісно ж, не знизять, але допоможуть це зробити нам. Відкриті реєстри, публічна інформація, доступ журналістів в парламент, електронне декларування. Добре, що майже все це повернулося і знову запрацювало, ну окрім доступу в парламент. Погано, що періодично хтось намагається все знову закрити. Що ж, це знову лірика. Звісно ж, ми усі чекаємо на появу в реєстрі нових декларацій від усіх учасників процесу. Звісно ж, будемо моніторити і аналізувати. І, звісно, в разі нових цікавих знахідок розповімо про це. А ви не забувайте про свою роль. Як мінімум поставити вподобайку і залишити коментар, це допомагає просувати відео в Ютубі. А краще поширити його своїм друзям і знайомим. Саме так розслідування стає резонансним, а тоді відповідальним особам дуже важко їх ігнорувати. Так і відбуваються зміни. А на сьогодні це все. Бережіть себе і пам'ятайте, все буде Україна.